Обговорюємо ми артизіанську свердловину відкриття. Далі йде пункт 2 свердловина Башкове, пункт 3 свердловина у місті Пірятів, потім номер 4 будівництво артизіанської свердловини міста Дрібінка, потім 6 пункт артизіанська свердловина село Терентівка. Потім пункт 19 свердловина село Гасенки і 21 свердловина будівництва артизіанської свердловини номер 5 де Оржиця. Далі пропоную департаменту по ВДГінам визначитись окремо на суму 3669. Хто не доперечує, прошу проголосувати.